Кава Старого Львова представляє. Львів'янки замовляли вбивства своїх чоловіків ще у середньовіччі і періоді відродження. Часто причиною була подружня невірність, причому самих же жінок. Агнеса Клімонтова підмовила молодого аптекаря, той виготовив отруту, і вона отруїла свого чоловіка. Шлюб і мораль, гучні зради і судові тяганини. Про це я розкажу вам у програмі «Тільки у Львові». Перша задокументована згадка про подружню зраду у Львові – це початок 15 століття. І часом до таких вчинків людей спонукали катастрофи. Достеменно відомо із судових документів про 17 століття. Якраз тоді на Львів нахлинула велика пошесть – епідемія. Померло багато тисяч людей. І ще до того сталася велика пожежа, згоріло майже 4 тисячі будинків, львів'яни були в розпачі. Ну і каже хроніст, що це ніби спонукало до деяких таких от порушень цнотливості і святості шлюбу. У той час трапилася подія, яка набула неабиякої популярності. Юнак Джевош, за описом хроніста Марсової статури, закрутив грішні стосунки з пані Анною Куновою, дружиною Яна Куна. І треба ж було саме цим коханцям потрапити під пильне око громади та знеславитися на весь Львів. Його схопили на гарячому, роздягненого, неначе в лазні. Так нам оповідають міські акти. Був великий скандал. Скандал скандалом, але оцей коханець Джевош мав усі шанси, щоби його вбив зраджений чоловік. Причому цілком легально. Що цікаво, магдебурзьке право дозволяло, якщо чоловік застав коханця на гарячому зі своєю дружиною, він міг його побити, поранити або навіть вбити. Про те, що оцей Ян Кун не зловив на гарячому того Джевоша, свідчить те, що він потім судився. А такі суди могли тривати довго і нудно, та часто не призводили до жодних результатів. Значно суворіше карали тих чоловіків, які мали більше однієї дружини. 1565 рік, йдеться про такого містянина Йосифа, який мав дві дружини. Він переконував, що його перша дружина померла, тому він одружився вдруге. Але, вочевидь, його аргументи були непереконливі, йому відрубали голову. А ще старий Львів знав кілька історій, коли жінка замовляла кілера для свого чоловіка. Лише через те, що він заважав їй любитися із коханцем. Така історія сталася у 17 столітті. Львів'янка Агнеса Клімонтова часто навідується до молодого аптекаря Лянга. Від нього їй треба не лише ліків, а й любові. Та якось пані приходить з несподіваною пропозицією. Підмовляє аптекаря, аби він таємно виготовив отруту. Саме нею жінка вкорочує віку своєму нелюбому чоловікові. Було їх викрито, їх схопили. Доволі були такі жахливі тортури, а потім скарали мечем. Але в багатьох випадках були такі випадки, що втікали від покарання. Там і дружина, там і чоловік, і коханець. Ще одна львів'янка у 17 столітті теж підкупила кілера, і той задушив її чоловіка. Мечката і цього разу не оминув підступних вбивць. Про усе це ми нині знаємо із судових актів. А ще ми точно знаємо, що шлюб у Львові у ті часи було цілком реально розірвати. Одна з таких спроб сталася ось у цьому підземеллі Домініканського собору. У цих стінах від законного чоловіка заховалася Гальшка Острозька, княгиня, яка походила з давньоукраїнського роду Острозьких. Вона не хотіла жити з Лукашем Гурським, бо їх одружили проти її волі, а Гальшка кохала іншого.
тими підземеллями в одязі жебрака пробрався той, кого вона насправді кохала, це був український князь Симеон Слуцький, вона з ним тут взяла шлюб. А ви запитаєте, як же попередній шлюб? А попередній шлюб просто скасували, вважаючи його насильницьким. І уявіть собі, усе це відбувалося у середині 16 століття. Тоді, власне, мав значення шлюбний контракт більше, аніж освячення з неба от святості шлюбу. І були навіть такі агенти, які розлучали за гроші якісь подружні пари без санкції вищих духовних осіб. Та цим закоханим Гальшці і Симеону не судилося бути разом. Нелюбий її перший чоловік привів сюди військо і взяв Львів облогу. Усе заради однієї жінки. А от її тесті, ще одній Гальшці, але із прізвищем Фричанка, пощастило більше. Її життя стало безпрецедентним випадком. Якраз в часи Гальшки Острозької, це 50-60 роки 16 століття, була у Львові така знаменита, дуже весела дівчина Гальшка Фричанка. Оця Гальшка Фричанка не надто зважала на свого чоловіка і дозволяла собі вільні стосунки з шляхтичами. Чоловіка регулярно відсилала із завданнями. То він сидів у в'язниці, то його побили. Словом, він так втомився від подружнього життя, що коли Гальшка зажадала розлучення, от тоді сталася вельми несподівана розв'язка. Абсолютно феноменальний факт. В присутності чотирьох свідків оцей чоловік цієї Гальшки Фричанки, він дав свідчення, що у зв'язку зі своїм підірваним і пошарпаним здоров'ям він дружини не потребує. І тому ця Гальшка Фричанка потім взяла шлюб з іншим шляхтичем. Історія Фричанки підтверджує, що навіть у дуже релігійній державі досить було чотирьох свідчень у сексуальній неспроможності, щоб розірвати шлюб. Можливо, таким вчинком чоловік Гальшки Фричанки врятував собі життя. Бо хто зна, чи не надумала би невірна львів'янка і собі вдатися до послуг кіллера. Ну що, я вас переконала, що у старому Львові вирували пристрасті не гірші, аніж у нинішніх блокбастерах. Таке могло трапитися тільки у Львові. Прокидайся разом із першим промінням сонця. Поринь у ритм міста та відчуй його темп. Насолоджуйся м'яким смаком улюбленої кави, який дарує теплі емоції. Ділися ними з найближчими і новим смаком старого міста. Аромат, який переносить тебе у визначні місця і затишні вулички. Кава старого Львова смажена в серці Галичини.